Антоне, твій підопічний вже готовий, і тобі час представити свого учасника. Ну, ми з Льошею вже не боїмося номінації. Були ми в цих номінаціях, і Льоша проходив далі. І зараз у нього є прекрасна можливість спіти свою пісню. І, наконець, у всіх тих, у кого були питання по поводу того, хто такий Льоша Кудрявцев, на що він способен, я думаю, що ця пісня допоможе вам, дорогі друзі, зрозуміти його намного краще. Льоша, я бажаю тобі великої удачі, наслаждайся, і пусть ця сцена буде зараз твоєю дівчиною. Олексій Кудрявцев. Я постараюсь забыть твои руки. Ты уйдешь, ничего не сказав. Ни слова говорят о разлуке, о разлуке мне скажут глаза. Останусь в мыслях наедине. Теперь тебя я отпускаю, и жизнь свою я как во сне по нотам скрипки разыграю. Все, что я скажу, любя. Не мани меня, ты не мани. Мне печаль давно не нова. Лишь излечит от твоей любви с морозом сказанное слово. Не мани меня, ты не мани. Я в омуте твоей улыбки, и чувства нежные мои пусть растерзает песней скрипки. Пусть о тебе не скоро забуду. Память так быстро, увы, не растает. И теперь даже злиться не буду, когда другой тебя обнимает. Он обнимет и все растворится. Ты почувствуешь холодные руки, холодное сердце. Льда не боится холодное сердце, холодные стуки. Все, что я скажу, любя. Не мани меня, ты не мани. Мне печаль давно не нова. Лишь излечит от твоей любви с морозом сказанное слово. Не мани меня, ты не мани. Я в омуте твоей улыбки, и чувства нежные мои пусть растерзает песней скрипки. Скажи мне, как могло случиться так, моя красивая? За две недели потеряла чувство сильное. Так может, это вовсе не любовь? К нему готова ты вернуться вновь. Я о своей любви кричу на всю страну, о том, как сильно я тебя люблю. А ты стесняйся, может, даже презирай, не быть нам вместе. Говорю тебе, прощай. Олексій Кудрявцев на сцені шоу «Х-фактор». Льоша, я знаю, що це твоя пісня, і ти мріяв про те, що ти одного разу її заспіваєш на сцені. Цю пісню написав Олексій Кудрявцев. Я хочу, щоб ви зараз його підтримали. Льош, ти зробив все, що міг. Дякую тобі. Спасибо большое.